Доброго дня, мене звати Вікторія. Я вирішила вступити в цей університет, тому що тут хороші викладачі, тут приємна вступна компанія, які мене приємно зустріли, приємно здивували, також добре до мене відносились, допомогли, зустріли. Також я тут дають хорошу освіту, і мене це привабило. Я вступаю на українську філологію. Мене звуть Аліна. Я з Шідяївського району Одеської області. Вибрала саме цей університет, оскільки тут навчаються мої деякі дуже добрі знайомі. По їхніх словах, цей університет, в цьому університеті дуже якісне навчання, оптимальні ціни. Я закінчив 11 клас, і саме сьогодні цей день, коли я зміг подати сюди документи, це досить важливо для мене, це моє майбутнє, і я от прийшов тільки що вступну комісію, поспілкувався з людьми, побачив куратора, мені дуже сподобалося знаходитися тут, досить приємно. Я сподіваюся, що я пройду і буду тут навчатися.